партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас, любі, вітаю, хороші. Про прогноз розкажу вам без жодних грошей. Весняні мотиви навіює вітер, дарує надію, що все ж прийде квітень, та, схоже, поплаче ще трошки весна. Несе нам хмаринки з дощами вона. Не в силах людей відвернути стихію, та підготуватись кожен зуміє. Синоптики кажуть, маєте ще час. Хочете знати більше? Тернопільська погода для вас. Доброго дня. Сьогодні ми передамо прогноз на 2 квітня. Прогноз погоди, хто зустрічає квітень на Тернопільщині. 2 квітня буде хмарно з проясненням, можливо, обійдеться без опадів. Будьте обережні, вранці та вдень буде туман, слабка ожеледь. На дорогах збережеться ожеледиця. Вітер помірний, температура вночі 2-7 градусів морозу, вдень від 1 до 6 градусів тепла. Всім працівникам Тернопільського обласного центру з гідрометеорології передаю привіт. Мене звати Марія. Я хочу вам передати прогноз по місту Тернополю на завтра, 2 квітня. Погода 2 квітня для тернополян буде хмарною, з проясненнями. Можливо, обійдеться без опадів. Будьте обережні, вночі та вранці туман і буде слабка ожеледь. А на дорогах збережеться ожеледиця. Вітер буде помірний. Температура повітря вночі 4-6 градусів морозу, в день від 3 градусів тепла до 5 градусів тепла. Я хочу передати вітання всім людям із сіл, тому що починається така пора весняних робіт. Тому будьте зібрані, і щоб вчасно посіяли все насіння в нашу земелечку. Зима цьогоріч лютувала нестримно. Було нам і слизько, і мокро, і зимно. Були дні веселі, були і не дуже. Та щоб не було, кріпись, милий друже. Будь вдячний за все і надійся на краще. Працюй, щоб ніхто не сказав, що ледащий. Для вас працювала Оля Савуляк. Вдалого вам тижня. Па-па! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.